Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». До 12 травня в Миколаєві, як і по всій країні, будуть пом'якшені карантинні обмеження. Таке рішення прийняв 4 травня уряд і відповідні органи місцевої влади. Отже, про те, в чому полягатиме пом'якшення обмежень у Миколаєві, які заходи безпеки залишаються і будуть, зокрема, діяти завтра під час святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. В студії Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Вітаю. Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон в студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас трохи більше, ніж 25 хвилин. Отже, 4 травня Кабінет міністрів на позачерговому засіданні прийняв рішення про поступове пом'якшення карантинних обмежень в Україні з 11 травня. Можемо послухати фрагмент виступу глави уряду, будь ласка. Це відкриття парків, скверів, зон відпочинку. Це відкриття перекарень манікюрних, педикюрних салонів, салонів краси. Відповідно, за певних умов, які будуть розроблені, які вже розроблені і будуть представлені Міністерством охорони здоров'я щодо дотримання протиепідеміологічних заходів в усіх сферах, які ми сьогодні перелічуємо і які ми будемо відкривати з 11 травня. Літні майданчики кафе і ресторанів, а також, ну тут важливо дуже детально говорити, буде постанова, але ми говоримо про те, що ми дозволимо роботу закладів громадського харчування на виніс, роботу літніх майданчиків, кафе і ресторанів, розташованих під відкритим небом, у закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Це дуже важливо, прив'язка і можливість контролювати, в тому числі, органам місцевого самоврядування якості і протиепідеміологічних заходів, які будуть проводитись в цих закладах громадського харчування. Ми також говоримо про оптову і роздрібну торгівлю непродовольчими товарами. Звісно, окрім зон розваг та харчування, фудкортів, кінотеатрів, дитячих зон, в торгово-розважальних центрах. Ми ведемо мову про дозвіл працювати при певних умовах закладам побутового обслуговування населення за визначеними критеріями. Отже, загальне рішення – це поступове зняття обмежень з сфери послуг, із торговельних закладів. Як у Миколаєві? Чи безпосередньо 11-го числа відкриються об'єкти, скажімо, сфери послуг, торговельні і інші? Чи ще потрібні якісь додаткові рішення для цього? В першу чергу хочу сказати, що все, що відбувається в Кабінеті міністрів і все, що сьогодні було прем'єр-міністр озвучив, це є, ну скажімо так, нам зелене світло до дії. Мається на увазі, що всі питання, які стосуються обмежень під час карантину, вони контролюються по вертикалі влади, починаючи там з Кабміну, від президента і спускаючись до районних адміністрацій у місті Миколаєві. Звичайно, що ми дозволили всім підприємствам і організаціям, які підпадають під перелік, який щойно ми почули від прем'єр-міністра, працювати. Ми також відкриваємо зоопарк з 11 травня, тобто зоопарк буде працювати. Також з, ну, все це стосується заходів, які забезпечують, ну скажімо так, обмеження розповсюдження коронавірусу як такого. Тобто мається на увазі з заносінням засобів особистого захисту. Тобто, наприклад, в зоопарку ми повинні бути в масках. Хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що головна задача маски – це не захистити нас від коронавірусу, це захистити інших у разі того, що ми потенційно хворі. Тобто інкубаційний період за світовими мірками – це 17,5 днів розповсюдження вірусу, мається на увазі інкубаційного періоду. Під цей час людина повинна носити маску постійно, що якщо вона захворіла, вона повинна убезпечити від захворювання інших людей. Тобто, коли ми заходимо до маршрутки і бачимо там людей без маски, ми повинні розуміти, що ми наражаємо себе на небезпеку, а не тих людей, які поряд з нами, і ми в масці. І це одне з протиріч, котрі звучали від початку інформації від Світової організації здоров'я. Вони рекомендували вдягати маски лише тим, хто хворий або доглядає за хворими, при цьому, знову ж таки, невідомо, в який момент ти, не дай Бог, можеш захворіти.
11 числа у вихідний день, понеділок, вже мають право відкритися ці всі об'єкти. Так, вони мають право, але я хочу повідомити вам, ну, мабуть, погану новину. Може, хтось вже дізнався з новин, бо ми цю інформацію не скриваємо. Але за сьогодні в нас 12 нових випадків. 5 з них – це військовослужбовці. Це означає, що в нас завчора в нас було плюс 7, сьогодні плюс 12. За весь час карантину до позавчора в нас було 11 хворих в місті, 7 з яких вилікувалися. 11 за півтора місяці, будемо так казати, і за 2 дні вже 19. Більше, ніж було за півтора місяці, за 2 дні. Це означає, що ті свята, які були в нас, пасхальні, великодні свята, пройшли не, як то кажуть, без результатів для коронавірусу. Ми бачимо, що люди не дотримувались карантинних заходів. Більшість тих людей, які захворіли, це люди, які контактували з приїжджими або виїжджали за межі міста Миколаєва до області, до районів, до інших міст. Замість того, щоб послухати, дослухатись до рекомендацій управління охорони здоров'я, міського голови, я щодня в прямому ефірі кажу, не переміщайтесь, не спілкуйтесь з людьми, яких ви не знаєте, де вони перебували весь цей час. І ми начебто зберегли цю всю систему, і не було в нас нуль захворювань, тут раз пішли. Більш того, ми бачимо, що за цей час від Великодніх святів до сьогоднішнього дня пройшов час інкубаційного періоду, і ми виявляємо хворих людей. Це означає, що весь цей час вони ходили серед міста, спілкувалися з іншими людьми і також могли передати свої захворювання іншим людям. Тож я прошу, незважаючи на те, що з 11 травня всі ми з вами можемо користуватися тими послугами, про які нам повідомив прем'єр-міністр, ми повинні зважати на небезпеку контактування з іншими потенційно хворими людьми, особливо в місцях масового скупчення людей. Тож я прошу завтра, це великий день великої перемоги, 75 років великої перемоги у Другій світовій війні, залишатися вдома і не перебувати в місцях, яких потенційно можуть збиратися. Про завтрашній день ми обов'язково ще нагадаємо далі в програмі. В деяких містах України, в Черкасах, наприклад, в Івано-Франківську, виконавчі комітети дозволили послаблення карантину до відповідних рішень Кабміну. Чи обґрунтованим, правомірним ви вважаєте такі дії? І чи пішли б самі на ці події? Я вважаю такі дії необґрунтованими. Більш того, рішення суду нещодавно показує, що це рішення не є законним виконкому. Дуже така складна ситуація склалася в Черкасах, бо насправді прийняло рішення виконком, на якому міського голови не було, підписав перший заступник, а весь, ну скажімо так, тиск центральної влади відбувся до міського голови. Замість того, прояснити цю ситуацію і виправити, міський голова почав сперечатися з президентом, показуючи в медійному плані, що він підтримує людей. Звичайно, ми всі підтримуємо підприємців і людей. Ми хочемо, щоб скоріше все це закінчилося. Я дуже хочу, щоб всі нарешті повернулися до свого старого життя, мається на увазі до старого типу життя, коли ми всі могли пересуватися, займатися своїми справами без загрози для здоров'я. Але потерпіти ще тиждень можна було, і не було б цієї ситуації, яка склалася в Черкасах. Тож, ну, а чому міський голова Івано-Франковська підтримав? Бо він насправді є представником політичної партії «Свобода», яка має більшість в виконкомі, який приймав це рішення. Тож, ну, це більш політична гра, ніж, скажімо так, вплив на реальне життя громадян. Зважаючи на те, що ви щойно сказали про збільшення, скажімо так, динаміки щодо захворюваних, кількості виявлених в Миколаєві, обмежень тим не менш не буде з 11 числа? Я вже навіть анонсував, що з 11 травня ми приберемо перепустки в транспорті. На жаль, ми сьогодні отримали інформацію від Кабінету міністрів, що, будь ласка, не займайтеся самодіяльністю. Ми не видавали окремих постанов чи розпоряджень щодо того, як буде додатково ходити громадський транспорт. Тож на сьогоднішній день залишаються обмежені встановлення Кабінетом міністрів України щодо типу працівників і людей, які можуть перебувати в громадському транспорті. Хочу нагадати, це військовослужбовці, поліція, спеціальні служби, а також підприємства, які мають безперервний цикл роботи. Всі ці підприємства, також підприємства-організації, які мають можливість, які займаються торгівлею.
Ми маємо таку інформацію, що починаючи з 11 травня мають можливість торгувати також підприємства і організації, які займаються торгівлею непродовольчими видами. Тож сьогодні, окрім тих людей, які можуть переміщатися сьогодні додатково, ми повинні отримати інформацію від Кабміну, чи маємо ми можливість додати цих людей до перепусток. В будь-якому разі, людям я вже рекомендую йти на сайт міськради і реєструвати свої підприємства, організації, приватних підприємців, заповнювати інформацію. Якщо ми отримаємо додаткове роз'яснення від Кабінету міністрів, вони до 11 травня в електронному вигляді отримують ці перепустки, і вони зможуть ними користуватися. Ви сказали, знову ж таки, що в першу чергу перепустки видаються для працівників підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, тобто найбільш важливих, стратегічних, в тому числі, так, і військових. А чому комунальний електричний транспорт ходить здебільшого до 18-ї лише? До 18-ї? Ну, я вперше чую, що вони до 18-ї ходять, особливо під час робочих перевезень вони працюють як мінімум до 19-ї. Але в нас сьогодні, на сьогоднішній день... Раз, можливо, я неправильно висловився. У графіку руху виходи з кінцевих точок близько 18-ї, вчора після 19-ї я вже жодного трамваю чи тролейбуса не бачив на маршруті. Ну, я думаю, по-перше, Миколаїв Електротранс розмістив на своєму сторінці в Фейсбуці, і, здається, ми публікували і в новинах, новий оновлений графік руху електротранспорту по маршрутах. Поясню чому. Тому що, так, я саме на нього справа в тому, що дуже мала кількість людей користується електротранспортом. Майже цілий день їздять пусті трамваї, тролейбуси. І фактично ми вимушені зрозуміти, що сьогодні в нас наповнення бюджету міста Миколаєва у зв'язку з карантином скорочується. Тож видатки ми теж повинні скорочувати. Тому було прийнято рішення скоротити кількість транспорту, який випускається на маршрут. Це важко, зрозуміло, що це важке рішення, але ми повинні були його прийняти для того, щоб зекономити бюджетні кошти. Це дозволяє нам зекономити десь біля 600 тисяч на місяць гривень для міського бюджету. Ну, при цьому відкрите запитання, з чого я, власне, почав, що для тих, хто забезпечує життєдіяльність міста, може бути і значно пізніше потреба поїхати, значить, для них залишаються лише маршрутні таксі. Я вчора так само, коли дізнався, що мені треба було дістатися в центр міста, я дізнався, що електротранс вже не ходить після 19-ї, і я просто отут напроти на зупинці Центральний ринок спостерігав, як зупиняється маршрутка, заходять туди люди, ніхто не перевіряє ні перепустки, ні документи. Всередині люди без масок. Зрозуміло, що це вибір кожного, так, заходити чи не заходити в таку маршрутку. Але контроль взагалі за ким? Контрольні функції закріплені за поліцією. Ми разом з управлінням транспорту, разом з поліцією виходимо на рейди. Звичайно, проконтролювати всіх маршрутників на всіх маршрутах ми не можемо, бо їх біля 500 автобусів в мережі курсує. Єдине, що можу сказати, що буквально вчора було якраз... Люди сповіщають про це в Фейсбуці, є контакт-центр при Миколаївській міській раді, є гаряча лінія кол-центру, яка є на сайті міськради. Я, звичайно, хотів би, щоб ви періодично там давали лінію з гарячою лінією міськради, щоб люди туди зверталися і казали, ось бачив, тільки що їхав в тій маршрутці за таким-то номером, тобто, там 91. З кожним таким випадком, да. І обов'язково, вчора отримав водій 17 тисяч гривень штрафу за те, що як у нього було зафіксовано люди, які перебували в транспортному засобі без масок. Тобто, ще раз кажу, люди, які знаходяться в масках, вони не захищають себе, вони захищають нас, бо вони потенційно могли сконтактувати на Пасху, на Великдень з кимось хворим в групі людей і фактично розносити коронавірус серед людей, які знаходяться також в маршрутці. Тобто з транспортом, чи залишиться режим перепусток, ще невідомо, так? Чи, думаю, чи зможете ви розширити кількість? Тобто ми маємо ще декілька днів, ми пояснили, що ви розширили перелік людей, які можуть бути. А як же їм діставатися на транспорті? А перелік постанови, яка обмежує пересування в транспорті, не розширили. Ми зараз очікуємо, може буде прийнято рішення Кабміну цими днями, і ми зможемо з 11-го запускати. Ну, це практично всі люди. Мені повідомляють, що у нас є телефонний дзвінок. Для зачав слухаємо вас. Будь ласка. Здравствуйте. Я Айло. Это я, да, в ефірі. Так, так, да, так. Ми вас слышим. Я пенсіонерка, мені 78 років. Я на інсуліні. От мені треба отримати інсулін
поїхати на больницю у скорої допомоги, виписати рецепт, а потім їхати аж на ринок на центральний і отримати там інсулін. А я не ходяча, в трамвай не сядеш, в тролейбус не сядеш. Ну як бути в цьому випадку, скажіть? Як я можу отримати інсулін без цих проблем? Без яких пропусків, де я його візьму, якщо я еле хожу? Значит, смотрите, в первую очередь нужно связаться с вашим семейным врачом. Вы, я думаю, что надеюсь, что вы заключили декларацию. У нас все центры первинной медико-санитарной допомоги, или как их называют, семейные амбулатории, у них есть возможность с вами заключить в скороченном режиме, заключить декларацию. Вы можете обратиться к своему семейному врачу с тем, что вот вам нужно, чтобы выписали такой вот пропуск, вам нужно быть за инсулином. Этот врач обращается в течение там, кратчайшего времени, там, 10 минут, в управление охраны здоровья, передает информацию про вас, управление добавляет вас через свою систему, в эту систему пропусков, и врач себе может спокойно распечатать вам эту пропуску и передать, если у вас нет возможности распечатать ее самостоятельно. Но вы можете получить эту пропуску и перемещаться по всем необходимым вам делам. В любом случае, также я рекомендую вам пообщаться с вашим семейным врачом по вопросу получения инсулина в месту жительства как можно ближе к вам в аптеку. У нас есть сеть, аптечные сети, которые выдают этот инсулин по договорам через Управление охраны здоровья. Они это фиксируют. Есть вообще электронные, конечно, если у вас есть родственники, которые могут вам помочь получить электронный рецепт, то легче всего это делать по электронному рецепту. Это работает, инсулин выдается. Деньги на инсулин выделены в полном объеме на сегодняшний день. Есть еще звонок, слушаем вас. Добрый вечер. Добрый. Здравствуйте. Алло. Да, здравствуйте. Добрый вечер. Это вас беспокоит из Корабельного района по улице Океанская, 30. Так-так. Мы звоним, у нас третий месяц не работает лифт. Лифт? Да, Океановская, да. 30. Первым, Океанская, 30. Мы позвонили в департамент. Нам сказали... Не продолжайте, просто скажите, какой подъезд, Океановская, 30, какой подъезд? Первый подъезд. Хорошо, зафиксируем. Давайте я вышлю туда людей, посмотрим, что там происходит с вашим лифтом. Да что там смотреть? Мы заключили договор, оплатили работу там, нам сказали, все. Потом позвонили, они говорят, все в порядке, мы будем вам менять лифт, у вас плановая замена лифта, все такое. Приехали, сняли старый, вроде бы привезли новый, чи что там такое, в первом подъезде. 30А, поставили новый лифт, а мы сидим как идиоты. Дякуємо. Мер пообіцяв, що відправить до вас фахівців. Дякую. Ви відповіли вже практично, так? Сказали, так. Що відправити людей. Зроблено в Миколаєві. У нас, зараз дуже важливо сказати, що в нас по ліфтах, просто сказати, що в нас дуже велика кількість ліфтів, які не ремонтувалися десятки років. Більш того, коли я став міським головою, в нас було 12 ліфтів, які не працювали більше 10 років. Деякі з них не працювали 25 років. Тобто в людей там по вулиці Садовій 50 ліфта не було з моменту будівництва цього будинку. Сьогодні ми багато Держгірпромнагляд, здається, як нас. Да, вони зараз зупиняють ліфти, як такі, що просто Держпраця вона називається. Да, вони зупиняють ліфти, як такі, що вже не можуть експлуатуватися за часом. Нам сьогодні весь цей час, всі ці роки незалежності, ніхто не займався ліфтами. Зараз за останні 5 років ми запустили ці всі ліфти. Таких дем дуже багато. Сьогодні ми не можемо розпорошуватися. Тим більше, що є ще один дзвінок. Слухаємо, а потім буде ще запитання. Будь ласка. Здравствуйте, Александр Федорович, меня зовут Людмила. Пожалуйста, каким-то образом помогите добраться людям от Вилама до областной больницы номер 1. С начала карантина 82-й маршрут не ходит в эту сторону, а ходит только до автовокзала. Здесь практически нет транспорта никакого. Спасибо. Услышал вас, спасибо. Давайте я на аппаратном совещании подниму этот вопрос, узнаем, что там с 82-м.
Наверное, из-за того, что было тогда количество, ограниченное количество на перевозок, они тогда остановились и прекратили движение. Я разберусь с этим вопросом, постараюсь разобраться, чтобы запустить транспорт. Пока у нас не будет нашего коммунального транспорта, наших автобусов, которые мы сможем эксплуатировать самостоятельно. Ну, это то, что удалось мне фактически сделать в короткой перспективе. Я очень надеюсь, что в ближайшее время Министерство финансов разрешит нам погодить нам проект на 50 еще дополнительных автобусов, такие, как ездят зеленые. И мы в том числе хотим запустить их в отдаленные районы. Коренихи, Варваровку, Кульбакина, Казарского. То есть вот те, про эти как раз те вопросы, которые касаются вот, озвученные. Это девушка. Про підтримку підприємців трошки ви сьогодні згадали. Зараз докладніше про це зроблено у Миколаєві. Департамент економічного розвитку Миколаївської міської ради розробив спеціальні позначки, якими маркуватимуть товари, виготовлені у Миколаєві. Наразі триває збір інформації про місцевих товаровиробників. Докладніше про ініціативу в сюжеті Світлани Кльосової та Юлії Філімон. Інформацію про товаровиробників збирають за допомогою спеціального чат-боту у телеграм-каналі. У мені можна знайти інформацію про виробника за видом діяльності та реквізитами. Або додати свої дані як підприємця. Оскільки сьогодні ця база приблизно 70 підприємств, ми також ще плануємо додавати туди і виробники, які не пов'язані, да, з харчовими продуктами, тому вона буде розширюватися. Зареєструвався як товаровиробник у чат-боті Сергій Зимовець, власник стейк-маркету «Чугун». Чоловік продає стейки з мармурової яловичини, котлети, пельмені, соуси власного виробництва. Чугун має філіали у Кропивницькому, Сумах, Херсоні та Києві. Власник магазину каже, поширення миколаївської продукції серед інших міст підніме імідж Миколаєва та допоможе бізнесу в умовах карантину. Якісь ексклюзивні наліпки зроблено в Миколаєві, це для мене буде гордість, тому що це моє рідне місто. І якщо з цими наліпками вони поїдуть у ті ж Суми, у той же Кропивницький, у той же Херсон, це буде просто шикарно, тому що це буде підіймати імідж нашого городу. Нашого міста, вибачайте, тому що я ніколи не йду на компроміси з якістю, і ця якість буде розповсюджуватися по всій Україні. Продукція виготовляється в Миколаєві, а її технологія є ексклюзивною, говорить власник магазину. По філіалах ми розповсюджуємо саме миколаївську продукцію також. То саме ці пельмені робляться тут на виробництві і відправляються автівками зараз, автівками або логістичними компаніями на всі філіали цього магазину. Для оформлення стікерів у департаменті економіки обрали дизайн бренду «Місто на хвилі». Їх розміщатимуть у супермаркетах поряд з товарами миколаївського виробництва чи у магазинах на прохання власників. Мета – це підтримка місцевого товаровиробника, оскільки в умовах карантину, звичайно, є певні обмеження для роботи, і це впливає на їх діяльність. У зв'язку з цим ми звернулися за підписом міського голови до торгівельних мереж для того, щоб вони як позначали даний товар, який виробляється в місті Миколаєві, для того, щоб наші містяни могли купувати, що зроблено у Миколаєві. Зараз тривають підрахунки необхідної кількості позначок та збір інформації про товаровиробників. Тому скільки коштуватиме друк, поки що невідомо. Як відреагували підприємці, з ким встигли поговорити і який відгук? Давайте дуже коротко скажу, так. Що сьогодні ми всі розуміємо, що весь цей карантин створив дуже складну ситуацію для наших товаровиробників. В тому числі і тих, хто не може працювати, в тому числі і тих, хто не може збувати свою продукцію, і потрібно їм якось допомагати. В першу чергу хочу сказати, що міська рада, депутати, у нас дуже складні, в мене особисто дуже складні стосунки з депутатом. Ви знаєте, у нас постійні якісь там відбуваються ситуації. Постійно таке життя складне. Проте є питання, які сплотили весь депутатський корпус. Це питання боротьби з коронавірусом, виділення коштів, контроль закупівель і так далі, і тому подібне. І в тому числі і допомога підприємцям. Всі погодились з тим, що після закінчення карантину буде дано пільгу всім підприємствам, які не працювали, пільгу на землю. Також підприємства, які не працювали і знімають об'єкти комунальної власності, беруть в оренду, їм також буде перерахована сплата за ці об'єкти. Тобто земля і комунальне майно – це те, що ми можемо впливати, і ми дамо на це пільгу. Ще як ми можемо допомогти? Наш
нашим підприємствам, організаціям, які виробляють свою продукцію, ми хочемо допомогти їм продавати більше своєї продукції. В Миколаївці нещодавно проводився всеукраїнське опитування, як люди задоволені своїми містами, і миколаївці на першому місці за тим, як вони, чи вони пишаються своїм містом. Тобто миколаївці пишаються своїм містом, пишаються минулим, але не дуже полюбляють сьогодення, ну, ми можемо це розуміти. В будь-якому разі ми сподіваємося, що це бажання підтримати власне місто, власних виробників, буде впливати на купівлю продуктів і товарів гарної якості нашого виробника. Тобто ми зібрали всі торгівельні мережі, Таврія В, АТБ, Сільпо, інші, Доярушка і так далі. Ми зібрали всі ці підприємства і попросили їх, щоб вони надали нам, скільки їм потрібно наліпок. Вони, ці наліпки, будуть вивішатись на цінники, щоб миколаївці розуміли, що ця крупа, вона там з Вінниччини, а ця крупа з міста Миколаєва. І дешевша. І дешевша. І вони могли сказати, і хочу цю крупу і підтримати миколаївського товаровиробника. Сподіваюся, допоможе всім. Це буде такий, знаєте, він-він. Торговельні мережі будуть продавати більше, наші виробники будуть продавати більше, а миколаївці будуть отримувати гарну якість за меншу ціну. Ну, бренді, це може бути ефективно, звісно. Ви згадали про допомогу підприємцям, котрі орендують комунальну власність, а ті, хто орендують приватну. Ви говорили, що, можливо, будете якісь важелі застосовувати до тих приватних власників, котрі не підуть на зустріч орендарям. Ну, справа в тому, що... Чи є законні важелі для цього? Справа в тому, що є люди, які сьогодні не працюють, наприклад, там, в окремих там, підприємствах чи організаціях. Ці підприємства, організації, потенційно очікуючи кінця карантину і бажаючи подати документи на пільгу по оренді землі, наприклад, вони беруть орендну плату з підприємців, які не працюють. Таким чином вони не втрачають, а заробляють, ну, скажімо так. Це ненормально, ми вважаємо. Якщо всім погано, всі в таких умовах... Чи є законні важелі впливу? Ну, виключно те, що ми зробили такий чорний список, він є там в мене на сторінці в Фейсбуці, в інтернеті, чорний список підприємств, які хочуть отримати кошти в тому самому розмірі, як це було до карантину, але не ведуть підприємницьку діяльність. Тому ми будемо такі підприємства убирати з тих, які можуть отримати пільгу. Тобто вони можуть бути позбавлені того, що, да, що можуть сподіватися інші. Гаразд, у нас одна хвилина залишається. Щодо завтрашнього дня, знову ж таки, ви трохи торкнулися про це. І давайте докладніше, чи будуть в Миколаєві якісь урочисті дати з відзначення 75-ї річниці перемоги над нацизмом і які при цьому заходи безпеки? Ми дослухаємося до рекомендацій і президента, і прем'єр-міністра. В місті Миколаєві не будуть проводитися збори чи якісь заходи, на яких буде скупчення людей. Офіційні. Да, ну, і заявок немає про заявок інші. У нас немає офіційних, нічого у нас не було, ніяких заявок про проведення тих чи інших заходів. Що можу сказати? Що сьогодні я особисто був у всіх районах, разом з головами районів, а також з головами ветеранських організацій районних, ми поклали квіти, ну, думаю, що на всі пам'ятники, які у нас є в місті Миколаєві, які пов'язані з Другою світовою війною, а саме із перемогою, із жалобою, тобто це могили солдат, невідомих солдат, а також місця масових поховань. Всі вони департаментом ЖКХ та комунальними підприємствами і районними організаціями були прибрані, помиті. Я хочу подякувати окремо підприємствам «Океан», «Нікатера», тепловозоремонтний завод, а також адміністрація морських портів, які також привели до ладу, підремонтували пам'ятники, в тому числі там «Скорботна матір» і так далі. Дякую. У нас ще є один дзвінок, все ж таки, да, наостанок. Давайте послухаємо, тому що час практично сплинув. Будь ласка. Да, добрий вечір. Будь ласка, дуже стисло. Це дуже добре, що у вас там всі заходи виконуються як треба, але ж ви саме ведучі збили з толку щодо питання про ліфт, який не працює на вулиці Океанівській. І мер не зміг відповісти нормально на це запитання. Угу. Будь ласка, скажіть, коли саме буде працювати ліфт на Океанівській 31-й під'їзд? Будь ласка, дякую, скажіть.
Я не зрозумієте, що в Миколаєві 3300 будівель, в яких багатоквартирних, половина з них, в яких є ліфти. Я не готувався до цього питання, тому не можу сказати, коли воно запрацює. Що ви можете зробити для того, щоб він часом, як найскорше, ми відправимо туди, я дізнаю, що хто там обслуговуюча компанія, направлю туди людей, щоб вони швиденько, як можна скоріше, запустили цей ліфт на Океанівській 30. Найближчим часом це? Ну, я не можу сказати. Думаю, що може це буде понеділок, вівторок. На вихідних, навряд чи. Ну, може і на вихідних. Може і на вихідних. Так, одразу після передачі зателефоную. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі. Дякую.